ласка. Дякую. І так, в цьому питанні, який вже сьогодні розпочав і повідомив нас Тарас Данько, я уявляю деякі моменти, скажімо так, ну, вони майже подібні до Тарасових, але я би наголосив до ті аспекти, які я вважаю, які необхідні розуміти при консолідації демократичних сил. Особливо... Вам добре чути, панове? Особливо, коли це стосується майбутніх виборів. Тому б я звернув увагу всіх нас взагалі на той, скажімо, досвід, а це досвід, скажімо, дуже плачевний досвід української демократії з моменту проголошення української незалежної держави. Це відсутність політичної культури саме демократичних сил. Ми можемо згадати, в 90-ті роки основний ворог, до початку незалежності це була, зрозуміло, комуністична партія, так? І всі демократичні сили об'єднались біля руху, і всі разом, що дискутували з партійною лінією, боролися проти Радянського Союзу. Але не встигла проголосити українська держава, як наші всі демократичні лідери, у яких виявилося є такий комплекс вождізму, почали використовувати демократичні інституції своїх партій для поборювання один одного. І тому в середині 90-х років демократичні сили України вже відпустили комуністів, вони були нецікаві, відпустили там групу 239, там всіх Кравчука і почали сперечатися, хто варіант побудови України кращий. Відкривайте пресу, Народну газету, інші газети, ми бачимо в основному дискусію в середовищі такої, знаєте, більшовицької. Ми праві, вони негідники, ні, ми негідники, вони праві. В ітозі руху не стало, стали окремі партії, які знову таки були очолені вождями, вожді хворі на одну хворобу – вождізм. І тому демократичні сили, тобто люди, які опинилися обабіч цього процесу, звичайні громадяни, звичайні виборці, тобто вони були ошарашені, вони побачили, що, шановні, а ви, що ви нам пропонуєте? Допомагати одним демократам, наприклад, республіканцям або рухівцям, товкти інших демократів? І тому пішов відкат якийсь. Тому що найголовніше сьогодні – це політична коректність, як кажуть на Заході, політична культура. Відкрити сьогодні Фейсбук, соціальні мережі. Що робить наші демократи, українофіли, скажімо так? Вони починають скупти один одного. Яку річ? Ну, що-небудь, починаєте обслужити якісь такі проблеми, питання невеличкого, починається переход на особистість. Тобто принцип сам дурак. Це мінімальні речі, які можна почути. Потім всі ображаються не до одного, виходять, міряться, воюють, все одно війда йде в стакані води, розумієте? Тобто нема боротьби з якимось іншим ворогом. Це все дає можливість третім оцим силам, ті ж самі мозки, використовувати нас, як у тих самих ведмежат у касі. Тобто, розподіляє володарів. Тому у нас є одне головне питання – перестати або, скажімо так, запровадити мораторій, хоча перед цими виборами, на поборювання демократів з демократами. Взагалі припинити ці речі хоча б зараз. Хоча б зараз до виборів. Не друкувати оці матеріали, хто кращий, хто гірший з демократів. Розумієте, йде питання стратегії, тактики. Можна щось штурмувати, можна не штурмувати, можна обходити, але не треба ж, командир не буде з бійцями бити один одного по голові, тому що один вважає, що ні, краще йти в фронт, краще в обход, давай ми подеремося. Ну, а виходить так, що тактичні питання виносяться на якийсь розгляд, а потім іде війна. Тому це в мене перше, це запровадження загальної політичної культури в дискусіях. Ми повинні пам'ятати той основний вислів. Я не поділяю ваших думок, але що, віддам життя за те, щоб ви могли їх висловлювати. Тому вислухувати. Далі. Чим більше є оцих думок напрацювань, навіть у різних демократичних партій, україноцентричного спрямування, тим більше є база ідей. Ну не спрацювала моя ідея, я був неправий. Покаюся завтра, може у вас класна, чудова ідея, ми її завтра якраз і будемо опрацьовувати, і вона спрацює. А так, цього банку ідей нема, тому що кожен виходить зі своїх. Далі, наступна хвороба – це наші політичні партії, які досі сьогодні є, навіть демократичні, це вождь, а далі біля нього когорта людей, які чекають отримання портфеля. І кожні вибори, це називається, ми приходимо до влади, власне, вже поділили, хто куди сяде. Розумієте, шановні, люди вже це бачать, бо вже все це бачили. 2004 рік закінчився чим? Громадськість залишилась на Майдані, а шановні очолювачі
самому процесу, які повинні були стояли впереді на трибунах, пішли в кабінети. І що між ними знову почалося? Плювання в один в одного. Чим це закінчилося? Закінчилося тим, що ось пан Тарас казав про що? Про те, що ми повинні зробити так, щоб вони боялися фальшувати, що вони будуть покарані. Ну поки що ми боїмося, бо товариш Ківалов, господин Ківалов, дуже добре почувається після всіх фальшувань. А товариш Луценко, який працював, скажімо, для того, щоб посадити товариша Ківалова, сьогодні вже десь вже скоро, мабуть, сяже. Ось і виникає, що оцей досвід, він поки б'є по нас. Тому що свого часу не було зроблено те, що повинно було зроблено. І тому всі наші демократичні потуги можуть піти знову таки в ці вибори останнім, скажімо так, димом, останнім блефом. Тому, значить, мабуть, на сьогодні ми повинні задіяти більше таких демократичних речей, як ті ж саме екзит-поли, як опитування громадян. Тому треба вибрати все ж таки, мабуть, ті політичні лінії, які найбільш сьогодні зрозумілі громадянам. Ті політичні лідери, які не зап'ятнали себе ніякими цими, знаєте, корупціонними і іншими речами. Так, да, можливо, людина хтось не винен. Можливо, він буде завтра оправданий. Ви розумієте, на Заході кожен чиновник, коли в нього є пляма, він хоча подає відставку, поки він не відміється від цього. Бо це і бруд. Ми не можемо сказати, винен він чи ні. Але вже йому суспільство не буде довіряти, і виборці не підуть. Тому громадянське суспільство, всі інші, скажімо так, рухи, які не є ще сьогодні партія, ми повинні подумати про те, яким чином зробити імідж тим політичним лідерам, які не заплямали себе, так? І тим політичним партіям і рухам, які, скажімо, займаються не політиканством, а політикою. Тобто кажуть і роблять те, що вони казали на виборчих дільницях і перед виборами. Ми ж бачимо і можемо приклад багатьох навіть сьогодні в парламенті навести людей, які кажуть, на Захід Львов їдуть і розповідають, приходять на українську мову і розповідають, що ми будемо боротися за українську мову і Бандера буде героєм України, приїжджають в Харків, приходять на російську мову і знову починають розповідати, що це все. Ні, ми будемо вводити другий російський язик. Це є політиканство. Такий політик не буде мати підтримки на Заході, на Сході, бо тут є свої, які теж таке вливають в голови людям. І тому я вважаю це основний напрямки. Тобто, як я казав, це політична культура, так, як ми повинні виховувати собі, особливо в тих особах, які будуть йти далі туди на дільниці. Далі. Мораторій на будь-які намагання перед виборами, особливо локтями, проштовхатися отуди в крісло. Ну і нарешті, тобто підтримка тих партій і тих лідерів, які займаються політикою, політиканцем і дійсно є демократами за своїм походженням. Ну і останнє, не треба відштовхувати можливих спільників, бо є ще інші партії, то знову таки, які можуть колись, знаєте, не плюйте сьогодні вашого сусіда, завтра, вірніше ворога, він може стати завтра вашим другом. Ну, стародавні греки так і казали. Тому треба теж і це враховувати. І спільно боротися з тим злом, з тим можливим тоталітаризмом, який вже, скажімо, там десь вже, мабуть, так і над нами живе.